Привіт, друзі! Сьогодні ми не показуємо вам жодного приладу, не пояснюємо, як щось зробити, та не розповідаємо вам про переваги чи недоліки товарів та брендів. Сьогодні ми хочемо подякувати вам за те, що ви довіряєте та обираєте нас. Адже всі наші менеджери, кур'єри, комплектувальники, технічна підтримка щоденно працюють над тим, щоб виправдати вашу довіру. Щоб зробити вам найкращу можливу пропозицію, щоб ви отримали саме те, що вам потрібно. Ваші запити стимулювали нас вимагати від себе більшого та робити більше, шукати найкращі варіанти, довіряти одне одному та заряджатись одне від одного енергією. Саме ви були нашою опорою впродовж цього екстремального року, а ми робили все, щоб бути максимально корисними для вас. Тож дякуємо вам за цю можливість. Вітаємо вас з різдвяно-новорічними святами та бажаємо найголовнішого – сили та витримки, спокою та безпеки для вас, ваших родин та колег. А ще більше – гарних новин та можливості зберегти та примножити ваші досягнення. Нехай ваші вимірювання завжди будуть точними, а батарейки зарядженими на всі 100%. Цей заряд точно знадобиться нам усім у прийдешньому 2024 році. А від нашої YouTube команди маємо для вас невеликий відеоподарунок. I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I'm rapping. Stay brilliant. У нас є штука, яка не дуже дорога, але... Так, давайте не розводьте мене на гроші, давайте приходимо до справи. Не думай. О, так, і тут вставив до телефон. Це нарізно. Бачки. О! Віжа. Маркер? Ні. Лупи. Таке луплі добре. Вау! Але це не означає, що тепер можна використовувати дешеві адаптери з Аліекспресу за $1. Використання максимально просте. Його треба відкрити. Ставте вподобайки та пишіть в коментарях, чи купили б собі такий дивоприлад. Прикольно. Ми спалили щупи, а мультиметр живий. Цей. Тут би треба було, що у нас контакт якось працював з гарними такими очима. Можна, звичайно, найдорожчий. Чого, блін? Ну, якась нова забавка. Та так, для роботи.